Вітаємо вас на нашому каналі. Ми знаходимося при вході у Луцький зоопарк. Ось такий тут вхід. Ціна коштує, зараз глянемо з вами. Ну, то давайте, поділимо. Дитячий коштує 60 гривень, дорослий коштує 140 гривень. Ось такий тут вхід. Зараз ми будемо з вами заходити та дивитися. Ось такий дуже гарний тут вхід. Як бачите, багато квітів. Є для тварин корм та водичку можна попити. І прямуємо далі. Будемо дивитися, що є в нашому Луцькому зоопарку. Дуже-дуже гарно тут. Ось така гарна вишиванка. Далі бачимо дуже багато папуг. Заборонено залазити на скульптуру. Бабузок дуже-дуже багато. Давайте їх роздивимося ближче. Вони такі голосні. Йдемо далі дивитися. Так, що тут є? Поні. Ось такі гарні поні. Ось тут заховалася Фредка. Ось вона така, дивіться, ну. Тваринка ось така. Так, і прямуємо далі. Є. Людей багато купують квитки, заходять. Так, о, тут є голуби, маленькі голуб'ята і ще якісь такі пташки. Навіть не знаю, хто це такі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте, що це за пташечки такі рябенькі. І прямуємо далі. Так, тут також є голуби. Якісь такі гарні. Гарні дуже голуби. Ось далі, що ми бачимо? Це, напевно, лама. Так, дивимось далі, що тут є цікавого в цьому зоопарку Луцькому. Бачу, що це, напевно, лось сидить. Ось такий лось. Великий. Ось далі дуже гарні кролики. Ось такі гарні. Дивимося. Відпочивають. Гарненькі такі. Гляньте, яка мила тваринка. Їх звати Ево. Ево. Так, дітки кажуть, що кроличка звати Ево. Тут осел, по-українськи буде віслюк. Тут їх є декілька. Ось. Зараз ми з вами ближче підійдемо і подивимось. Сам Луцький зоопарк дуже-дуже гарний та доглянутий. Ось такі віслючки. Не знаю, чи можна їх гладити. Тут є і білі, невеличкі, такі невисокі. Так, і проходжуємося далі. Справа дуже гарні квіти ростуть. Як бачите, зараз осінь, а квітують рози, троянди, вірніше. Так, кого ми бачимо далі? Як бачите, сьогодні вихідний день, та люди відпочивають в зоопарку.
Так, а це у нас, напевно, теж лама. Ось так вона хоче щось зелененького з'їсти. Гляньте, який в неї хутро яке. Гляньте, яка мила тваринка. Напевно, хоче щось зелененького собі. Гляньте, бачите? Хоче дістати гілячку з дерева. О! Ось, а це олень з такими рогами. Ось такі великі роги в нього. Щось він не в настрої. Ось, як вона любить ось такі зелені гілячки, але чомусь любить саме вербу. Що в тебе є натхнення, чому ж прийде? І ми з вами прямуємо далі, щоб подивитися, що є цікавого далі у Луцькому зоопарку. Так, бачимо також, що лежить далі знову олень. Щось відпочиває у траві, вірніше у сіні. Так, по дорозі. Плачуть діти щось. О, дивіться, а ось це шотландська написано худоба. Гляньте, яка. До речі, дуже цікаво подивитися. Ось такі тварини водяться у Шотландії. Гляньте, бачите, написано. І давайте роздивіться. І прямуємо з вами далі. Справа від нас знаходиться ось така водойма. І я бачу вдалині, що плавають лебеді. І прямуємо далі, дивимося, що цікавого ще є. Так, тут є маленький поні. Так, дивимось далі, що є. Ось, якщо прогулюватися по зоопарку, то тут розташовані ось такі зручні лавки. Дуже чистенько ось лебеді як пливуть. Так, а попереду нас бачимо багато, напевно, якихось вівців. Зараз ближче роздивимося, що це за такі тваринки з таким хутром. Так, це вівці. Вони ось такі цікаві. Бачите, скільки їх багато тут є? Ось, ось вони тут живуть. Так, ідемте далі. А, ні, це написано, що це дорпер. Так. О, дивіться, а далі бачимо ось такі якісь рогаті кози. І дивіться, скільки їх є багато. О, яка краса, які милі, милі лебеді. Білі. Звичайно, можливо, їх не можна годувати. Ну, дуже-дуже гарні. Але треба біля них обережно, бо вони можуть і вкусити, якщо їм щось не подобається. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Бачите, яка гарна лебедиця, сіра. Також тут є багато качок диких. Вони тут живуть цілий рік. Ну, тут дуже-дуже гарно. Мені особисто подобається. Ось, якісь дуже гарні пташки. Зараз ми з вами зайдемо на місток та подивимось. Вони гріються на сонечку. О, у них ось такі дзьоби. Великі.
Давайте з тієї сторони підійдемо до них. О, чули, який вони звук подають? Ох, які в них дзьоби, дуже-дуже цікаво. Я ще таких пташків ніколи не бачила. І десь не пише, як вони називаються. Обійдемо з цієї сторони, подивимось. Ось, з цієї сторони дуже добре видно, які вони великі такі. Насправді, Луцький зоопарк, він досить великий. Тут площа не маленька і є багато різних тварин та птахів. Тож, йдемте далі. Тут написано, що це домашня коза, ось така з такими рогами. Їх трішки багато тут є, але бачите, що в них досить доглянута територія. Так, і будемо дивитися далі, що є. Тут, звичайно, можна гуляти дуже довго та розглядати. Час прогулянки не обмежений. Для дорослого вхід коштує 140 гривень. І далі бачимо, що тут пише «Дикий як». Але гляньте, який він великий, дійсно. І чогось біля нього тут є дві лелеки. Чому вони тут, не зрозуміло, може просто прилетіли щось, можливо, поїсти тут. Якщо бути точнішим, то площа цього парку 4 гектари. Та тут є 500 видів різних тварин. Як ми бачимо, тут дуже гарно. Зелені насадження доглянуті. А також відвідує зоопарк дуже багато лучан. Це улюблене місце відпочинку. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається Луцький зоопарк. Ось тут багато кіз живуть. Відпочивають собі. Так, йдемте далі. Дуже гарно. Зелені, гарні насадження тут є. Що в нього вуха хоче завернути до гори? Маленькі козенятка є. Ось козенятка. Подають звуки. Ось, далі написано, що є леви та тигри. Зараз ми з вами підійдемо туди та подивимось. Ось ми з вами підійшли уже, де живуть леви. Я бачу, дуже гарний сидить лев, та біля нього лежать дві левиці. Дивіться, який він гарний. На жаль, ближче не можна підійти. Я обійшла з іншої сторони, щоб вам показати, як сидить велично цей лев і тільки повертає голову, а левиці сплять. Відпочивають дуже багато лучан у вихідний день. І дивіться, які гарні тут насадження, які гарні троянди. Все дуже-дуже гарно зроблено. Я особисто вже була в Луцькому зоопарку дуже давно, і з того часу він дуже змінився, став набагато гарніший. Тож прямуємо далі дивитися, що тут ще є. Тут далі написано, що тут живе мавпа Браза. Ось вона зверху сидить, примостилася, так як мавпи, вони люблять лазити. Тут для неї лежать гостинчики, кукурудза, банани, яблука та помідори. Її добре не видно, тож прямуємо далі. Далі бачимо знову мавпу. Ось така вона дістає щось собі їсти. Сидить і собі їсть. Давайте глянемо з цієї сторони на неї. О, бачите, як смакує кукурудзою. Тваринки які.
Так, ну йдемте глянемо далі, що тут ще є. О, бачимо, який також є ще один тут котик. Живе разом з тваринками. Який милий сірий котик. І також тут якась птаха з таким гарним дзьобом та довгим хвостом. Так, йдемте далі, подивимося. Там так, носуха звичайна. Глянемо, де вона тут. Щось не видно, або заховалася, або її тут немає. Дивимось далі. Далі бачу знову мавпи. Макак, тобто це він. Теж смакує, напевно, зараз якраз обід. Напевно, десь зараз годують тварин. Дуже-дуже гарно, ось калина. Гарна. І далі також бачу, що є квіти. Дуже гарно, облагороджено і приємно прогулюватись. А тут дуже гарні білочки. О, гляньте, які вони швидкі. Ой, які милі. Гляньте, які вони чудові, ці білочки. Щось, напевно, хочуть якогось горішка. Дуже шкода, що я не взяла з собою якогось горішка пригостити цих білок. Але, можливо, це не можна, не знаю. Тут також живуть мавпи. Якраз вони ось зараз граються, лазять. Ось які вони. Можливо, це мама і дитинча. А це, напевно, їх ще тато. Напевно, це сім'я. Ой, листки собі трогають. Так, йдемте далі. Що гарного ще тут побачимо. Так, це якісь такі будиночки. Дуже багато на території живе котів. Ось. Гріється на сонечку. Так, а хто у нас? Дикобраз. Глянемо. Десь лежить. Гріється цей дикобраз, не хоче виходити. Хай навіть і обід. Бачу, що годують його чорносливом. Ось тут якісь такі живуть тваринки. Вони за склом. І написано, що стукати по склу заборонено. Але чомусь ніде не пише, що це за тварини. Такі цікаві, гляньте, як вони дивляться. Дуже цікаві тварини. Тут також є ще мавпи. Зараз якраз у них обід смачний. Як бачите, є багато овочів та фруктів для них. В достатній кількості. Гуляючи по парку, отримуєш дуже приємне естетичне задоволення. І тут попереду бачимо, що живе бізон. Ось тут живуть два африканських страуси. Один чорний та сірий. Бачите, ось вони такі великі. Голова у них мала, а тулуб великий. Так, дивимось далі. Лисиці. Лисиці бігає одна, а одна відпочиває. Ця лисиця щось нервується.
Дуже добре і приємно сьогодні відпочили ми у Луцькому зоопарку. А надіюся, що ви разом з нами отримали естетичне і приємне задоволення. На цьому будемо завершувати своє відео. Дякуємо вам усім за перегляд. Не забувайте підписатися, прокоментувати, поставити лайк. Усім дякуємо за перегляд і усім гарного дня!